Христос воскрес! Це радість з неба ясна. Воістину воскрес! Це світлий Божий день. Прийшла до нас, народе, Пасха красна. Вітаємо ми щиро всіх людей. Христос воскрес! Воскресне Україна! Прийдуть додому доньки і сини. Ми витримемо сльози, відбудуємо руїни і в пам'яті залишимо дні війни. Воскресне з Сином Божим і надія, яку ще від козацтва берегли. І полетить у небо наша мрія, якою Україну бачим ми. Запалим свічку ми за тих, хто вже на небі. Запалим свічку ми за всіх, хто є живі. І за загиблими замовимо молебі. І прослюзитися дамо своїй душі. Христос воскресне, і прийде в небесне військо, зустрінеться з героями війни. І слава Україні пролунає звісно. Україна, щоб була на небі ви. Не вірять в Божу милість бузовіри, що в дім наш біль і сльози принесли, які живуть в брехні, без щастя, без культури, віри, без гідності в обіймах сатани. Ми молимось за наших всіх героїв, за тих, хто Україну береже. Для ворога нам вистачить набоїв, нам воскресіння перемогу принесе. І зазвенять у храмах великодні дзвони, затихнуть автомати і жах війни. Зупинимо ми зло і відвернемо прокльони всім благодаті Божої, любові, доброти. Творім, молімось, бережімо рідне, просім, благаємо миру у небес. Хай Україна заживе, розквітне, Христос воскрес, воістину воскрес!